Окей, а сюди. Доброго дня всім. Nice to meet you. Коли я сказав доброго дня, ніхто по-українськи не відповів. Тут немає нашої української преси? Вітаю, українська преса. Окей. Дуже скромні мовчання. А, it doesn't matter. Окей, so what I have... Can I take over? Yeah? Дуже приємно бачити вас. Частину ваших облич дуже приємно бачити. На жаль, ковід, бачите. І хотів сказати, що Україну і Францію багато що об'єднує, хоча ви бачите, не думав, що весь світ буде об'єднувати, і, на жаль, COVID-19. Я думаю, я з самого початку, я бажаю здоров'я, мені здається, всім громадянам Франції, всім тим, хто нас дивиться, і українцям. І а щодо речей, які об'єднують наші країни, я сьогодні з задоволенням приїхав з робочим візитом до Франції на зустріч на запрошення президента Французької Республіки Еммануеля Макрона. Вдячний йому. У нас з ним дійсно тепліше, ніж погода, відносини. І це почалося ще з того моменту, коли він дійсно підтримав, і ми з ним познайомились, коли це був перший тур, так. Після першого туру я ще не був президентом, я йому вдячен, він підтримав мене, підтримав Україну. Et puis quand j'ai été candidat, je n'étais pas d'accord à faire les co-présidents, donc c'est le président Macron qui m'a soutenu, qui m'a souhaité la bienvenue. Donc je suis vraiment très reconnaissant. Et окремо я знаю, що моя дружина зустрічається. Незважаючи на те, що я приїхав з нею, я її не бачив. Вона зустрічається з мадам Макрон. У них теж дуже важлива зустріч. Je suis venu là ici cette année avec mon épouse. Ну, я думаю, що якщо говорити про зміст нашої розмови з президентом, ми можемо почати з питань. Мені здається, якщо я розповім зміст, це і буде відповідь на ті питання, про які... Які ви будете to abide by a ceasefire? What is your message to the Russian president? Значить, якщо можна дуже коротко про той візит, зокрема, в контексті того... Пана Макрона, з пані Меркель, і потім було звернення до мене президента Путіна щодо військ, да? Я не читав ще цитату. Яка якість, який вклад підтримка була висловлена і Меркель, і Макроном, бо, наскільки ми знаємо, президент Путін так чи інакше продовжує сигнали, що це все-таки українська армія, яка за великим рахунком провокує цю ситуацію, яка склалася. Що би хотіли сказати Путіну, будь ласка, в кінці? Окей. Ну, з самого початку. У нас, так, було дві частини нашої зустрічі. Спочатку з президентом Макроном, а потім підключилась, і на зв'язку була канцлер Німеччини пані Меркель. Зрозуміло, що... Окей. Ми саме дві партії, це дві дискусії, дві ларгі дискусії з президентом Макроном, і потім ми маємо візіоконференцію з партиціпацією до шансієр Ремонди, Підключення пана Путіна не було, тому мені складно, щоб я йому сказав, якщо було підключено.
Malheureusement, il y a la de Poutine, hein, donc c'est compliqué de dire, bon, s'il était là, donc qu'est-ce que je pourrais lui dire? Хоча я налаштований, щоб ми всі в чотирьох підключились. Питання безпекової ситуації на сході України і деокупації наших територій. Саме такі питання вирішуються на зустрічах в N4, і де вирішуються питання чотири лідери. Je suis vraiment très motivé, je suis prêt, je vous dis tout à fait de toute façon de lui poser quelques questions concernant tout d'abord avec enfin l'idée de mettre fin à la guerre, de mettre fin à la concentration des troupes le long de notre frontière, et de toute façon ce genre de questions voilà, se discute et doit être discuté toujours dans un format comme ça, parce que, au niveau des dirigeants des quatre pays participants de ce format. Ми проговорили безпекову ситуацію на сході України, режим припинення вогню, який діяв з 20-х чисел липня 20-го року, діяв дуже непогано, і дійсно у нас була обмежена кількість летальних випадків, але, на жаль, чесно скажу вам, десь з другої половини грудня місяця 20-го року, а якщо зовсім точно, то з початку січня ми побачили ускладнення ситуації на контактній лінії між нами та тимчасово окупованою територією України. На цій контактній лінії ми побачили збільшення пострілів. Всі ці випадки детально я розповів пану Макрону, а потім пані Меркель. Ми з ними розмовляли про це. Ми бачимо загострення ситуації. 30 людей тільки в цьому році загинуло українських військових. Більшість з них загинула не через випадковість пострілів, про що кажуть бойовики, чи кажуть якісь представники російської влади. Чому? Тому що більшість цих вбивств було зроблено через снайперський вогонь. Снайперський вогонь був прицільний, всі ці докази, відео, фото, різному форматі. На жаль, на це без сльоз чи без жаху неможливо дивитись, але всі ці докази є, вони передані українською стороною, згідно домовленості, передані ОБСЄ. Bien sûr, nous avons passé à revue la situation actuelle dans le Donbass, c'est toujours dans le contexte de la cessation des hostilités de la part, enfin, de la Russie, et puis sous le prétexte enfin, des exercices militaires qui ont lieu actuellement. Voilà, dans le territoire occupé. Et de toute façon, nous avons prêté une attention toute particulière à la nécessité de garantir le cessez-le-feu. Et je me tiens à dire que, de toute façon, à partir du juillet dernier 2020, c'était le début enfin, du cessez-le-feu, c'était pas mal. Donc, on pourrait dire qu'on était enfin, satisfait plus ou moins. Mais malheureusement, à partir du 1er janvier, c'est-à-dire à partir du janvier dernier, donc la situation a considérablement changé et aggravé. Nous avons déjà, au moins à partir du 1er juin, au moins une trentaine de soldats ukrainiens qui sont tués. Et je vous signale que tous ces soldats, malheureusement, ils ont tué à cause des tirs ciblés par des snipers, qui ciblent toujours, en fait, beaucoup qui sont tués, des soldats ukrainiens. Nous avons des preuves, tout ça, c'est déjà filmé. Par l'intermédiaire enfin, des représentants de l'OCE, tout ça a déjà transmis voilà, pour les compétences et à l'OCE également. Вважаю, що важливо, що ми наближаємось до наступного засідання N4. Вважаю, що воно можливо. 19 числа цього місяця буде засідання радників Нормандської четвірки. Будуть обговорюватися низка питань. Перш за все будуть обговорюватися кластери. Це те, про що ми говорили декілька місяців тому, що будуть зроблені кластери. Кластери зроблені французькою, німецькою стороною. Зараз з доповненнями України розглядається також Росією. Всі чотири країни підготують додатки до цих кластерів, з чим згодні, з чим не згодні. Це кластери, це покрокове виконання мінських домовленостей. 19 числа радники будуть узгоджувати ці позиції. Хочеться вірити, що це відбудеться, хочеться вірити, що буде результат. Хоча, якщо ми... aura lieu à une conférence de nos conseillers diplomatiques. Et bien sûr, on a ces questions majeures dont je vais mentionner, fera l'objet principal de ces discussions. Et l'un des questions à discuter, à débattre, délibérer par les conseillers diplomatiques sera
la discussion et l'examen en détail des clusters clés. Ça veut dire c'est une carte de route de la mise en œuvre étape par étape de la politique, disons, au règlement de PL. J'espère bien que très prochainement, juste après cette réunion de nos conseillers diplomatiques, nous serons beaucoup plus proches, disons, à la lettre, à cette éventualité, à cette possibilité de tenir une rencontre N4, c'est-à-dire au niveau des dirigeants des quatre pays participant au format. Donc je vais toucher du doigt pour les parlementaires, mais de toute façon, je suis très proche, parce que peut-être que nous allons réussir à le faire. Voilà. Okay. Can I just reiterate my first question? Have Emmanuel Macron and Angela Merkel promised you something with regards to the situation right now? Have they said that they will stand by? Yes. Yeah. Of course, we have so I think so warm and strong relations between Ukraine and France and Germany that they always support our integrity, our sovereignty. But you know, they say. And of course we feel it, but I said very directly and very honestly that we need now to move very quick. Sorry, I understand that it's our problem, but I think that it's not only our problem, that is the safety of Europe. If all the Europe will understand that it's safety for all Europe, and we'll move together very quick, from words to correctly to direct steps. That's it. So I thankful them and for support. Sorry. Okay. Radio Liberty, да? Okay. Вопрос питания, насколько вижу, ваша встреча с Макроном задохнулась настолько, что для будущего расширенного формата задохнулся вот сейчас. Почему это задохнулось, так что сам поговорил? Я продолжил интервью Людвига Рога, который говорил, что Украину мают взяты в ЕС и НАТО. Через немалую систему сегодня сейчас проговорим, еще почему Виктор Попович, что Німеччина и Франция дуже обережно. Затягнулась наша зустріч саме тому, що, в принципі, ви у другій частині свого запитання відповіли. Тобто піднімались саме ці питання, і питань дуже багато. Питання всі складні, зустріч одна, питання складні. Хочеться поставити всі питання. Україна – країна потужна, наполеглива, яка хоче не тільки ставити питання і отримувати відповіді, а не все так швидко в житті відбувається. Тому і зустріч затягнулась. Я Elle ne veut pas simplement enfin, poser des questions, elle veut avoir des réponses concrètes. Donc c'est pour ça que quand vous avez déjà répondu d'un groupe aux questions, quand vraiment il y avait trop beaucoup de questions qui nécessiteraient vraiment éclaircissement et des réponses. Donc c'est pour ça que je suis pris en beaucoup de temps. Я розповів з точки зору участі України і членства України в Європейському Союзі. Я розказав пану президенту Макрону про нашу ініціативу. Ми в Україні дуже ініціативні. Ми не чекаємо, коли все відбудеться за нас. Ми самі робимо конкретні кроки. Ми зробили декларацію, яку ми укладаємо між країнами-партнерами, між учасниками країнами, членами Європейського Союзу, де та чи інша країна підписує з нами декларацію, коли вона підтримує Україну на прагнення бути членом Європейського Союзу. Скажу вам відверто, що декілька країн вже підписали цю декларацію. Є країни, які ознайомлюються зараз з цією декларацією. Я розказав деталі цієї декларації. Я запропонував Франції також підтримати Україну. Я думаю, що президент Макрон ознайомиться з цією декларацією і надасть свою відповідь. Très importante, l'initiative purement ukrainienne, ça veut dire celui de la déclaration commune qui va être, et elle est déjà distribuée parmi les 27 pays membres de l'Union européenne, visant à soutenir, à exprimer le soutien
l'aspiration et la perspective de mon père à l'Ukraine. Et de tout son jour, je signale que nous avons déjà pas mal de progrès. Il y a des pays qui sont déjà approuvés, qui ont déjà signé cette déclaration avec l'Ukraine en faveur de sa perspective européenne. Il y a d'autres pays qui sont en train de l'examiner. Mais de toute façon, je peux vous dire que moi, de ma part, enfin, j'ai proposé également au président Macron d'examiner cette idée, de cette déclaration, la possibilité enfin, de rejoindre cette déclaration. Et c'est comme ça qu'on va exprimer également le soutien plus associé à l'intégration européenne de l'Ukraine. And let's take those questions. Alors, Elisabeth Hino, d'Agence Reuters, que vous ont dit Emmanuel Macron et Angela Merkel sur votre demande d'adhésion à l'OTAN? Avez-vous avancé sur la reprise du processus de Minsk qui pourrait éventuellement s'ouvrir à un cinquième membre, les États-Unis? Merci. Скажіть, будь ласка, в плані НАТО, що вам конкретно в плані НАТО сказала Франція і Німеччина? І друга частина в контексті виконання мінських угод. Значить, наскільки цей факт вашого послання до НАТО може негативно справитися на виконання мінських угод і зашкодити їм? Складне питання. Да. Перша частина ваша... Окей. Перша частина щодо питання НАТО, да, чи обговорювали ми з паном Макроном, з пані Меркель. З пані Меркель ми не обговорювали сьогодні питання членства України в НАТО, тому що наша конференція була форматом обговорення саме питання безпеки на сході України, питання Донбасу, питання виконання домовленості, які у нас були, пам'ятаєте, в кінці грудня 2019 року на нормандській зустрічі. А з паном Макроном ми обговорювали це питання. Давайте я спочатку скажу, тоді ми проговорили елементи того, що виконалось з моменту нашого засідання в Нормандії. Мені здається, це також дуже важливо. Я хочу сказати, що наша сторона виконує все крок за кроком, тому що я вважаю, що ми люди слова, ми домовились відкрити КПВВ. Ми відкрили всі КПВВ для гуманітарної допомоги людям, які цивільним людям, які живуть на нашій частині, контрольованій українською владою території Донбаса, чи на тимчасово окупованій території для їх пересування, для гуманітарної допомоги. Сьогодні, мені здається, сьогодні прийшла ще одна гуманітарна допомога через Новотроїцьке, нове КПВВ, яке ми відкрили. Ми відкрили новітні КПВВ. Да, прийшла гуманітарна допомога на тимчасово окуповану територію, саме для людей, які хворіють через ковід, там ШВЛ, тощо, різні речі, це постійно відбувається. Ці нові КПВВ ми відкрили згідно наших домовленостей в грудні. Сьогодні та сторона заблокувала КПВ, я маю на увазі не сьогодні, а в цілому. Вона дуже рідко відкриває, тільки для гуманітарних вантажів. Люди не присуваються завдяки новим КПВ. Поведінка ця не зрозуміла. Друга частина був обмін. Тут у нас були нормальні пересування. Просування в цьому спочатку був обмін полоненими, а друга частина полонених всіх на всіх. Ми передали списки ОБСЄ. Я про це сказав пану Макрону і пані Меркель. Списки з боку Росії і з боку сепаратистів, списки полонених вони ОБСЄ не передали. Режим припинення вогню, як я вам сказав, спочатку діяв, потім, на жаль, зараз чекаємо після засідання радників на відновлення. Да? Тобто це стан тих речей, які були виконані. А після того, як ви будете перекладати, я про НАТО, про що ми говорили з паном Макроном. Donc, si je voulais, madame, il y a des choses qui ont été discutées. Donc, je vous dis tout de suite, avec madame Merkel, nous n'avons pas pu, en fait, nous avons eu l'occasion, en fait, de discuter, disons, la thématique était de l'OTAN. Non. Elle a joué, en fait, notre préambule de conférence, et plutôt, en fait, l'idée, l'objectif principal, en fait, de cette participation d'Angela Merkel, c'était uniquement de passer en revue les situations actuelles en matière de sécurité dans le Donbass. Pardon, excusez-moi, également, hein. Donc c'est pour ça qu'il y a un peu d'occasion d'en parler avec Merkel. Nous, par contre, nous avons parlé, nous avons discuté tout ça avec le président Macron. Je vais lui dire un peu plus tard. Mais disons, la partie majeure de la discussion en la matière, c'était consacrée vraiment à la situation actuelle, surtout dans le contexte, sous l'angle de vision, si je peux dire, de ce que l'Ukraine fait et ce que l'Ukraine déjà
a déjà fait, ce qu'il fera actuellement, mais toujours dans le cadre enfin, de nos économies. Primo, donc il s'agit enfin de l'échange de détenus. L'Ukraine a préparé, a rédigé la liste enfin, de toutes les personnes à échanger. Il a transmis déjà il y a pas mal de temps voilà, la partie opposante. Pour l'instant, il n'y a pas de réponse absolument. Donc, on ignore totalement voilà, ce genre enfin, des propositions ukrainiennes. Primo. Secondo, nous avons réussi il y a quelque temps enfin, à ouvrir trois au moins points de passage, enfin d'entrée de la sortie enfin, des citoyens. Et là, ces points de contrôle, ces points de passage, ils sont équipés pour l'instant. Et c'est nous qui avons fait. Vraiment, nous avons déménagé avec des trucs vraiment très modernes. Là, il ne s'agit pas de simplement en fait, du simple passage. Nous avons prévu enfin, des possibilités de faire des services, de trouver des services administratifs, assistance médicale. Il y a également des chambres de mère et d'enfants, etc. Donc nous avons réussi à aménager tous les gens, et surtout pour que les gens qui souffrent des maladies, les gens qui sont là, de notre territoire occupé, pour qu'ils puissent avoir facilement, maximum facilement, passer sur le territoire ukrainien. Bon, ben c'est tout. Hein, ben, Mais une partie de l'OTAN, oui. Comme Monsieur le Président a dit, donc, il va vous étudier quelques efforts en matière de l'OTAN, ce qui a été discuté avec le Président. Voilà. Щодо Франції, президента Макрону, в цілому ми відчуваємо підтримку України в питанні ПДЧ, набуття членства майбутньому члена Альянсу. Я б хотів би чути конкретику, коли це може бути, але це залежить не тільки від Франції. В принципі, ми розуміємо, що це залежить не тільки від Франції, хоча я вважаю, що Франція грає велику роль в вирішенні цього питання. Я б відповів на це питання так, що у червні місяці буде саміт НАТО, і там ми обов'язково з вами будемо чути, чи є такий сигнал, і від яких конкретно країн ми чуємо сигнал і підтримку в питанні ПДЧ. Alors, à propos de l'OTAN, donc, continue enfin, du fait que nous avons des relations vraiment amicales avec la France, et nous ressentissons enfin, le soutien vraiment substantiel de la part de la France à nos aspirations, surtout en matière dans le contexte de l'octroi à l'Ukraine du plan d'action pour l'adhésion à l'OTAN. En principe, vous essayez de s'approuver, c'est OK, mais de toute façon, ce que je veux de ma part, je voudrais avoir une date plus ou moins concrète, plus ou moins précise, quand est-ce que, disons, la France, et bien sûr, dans sa totalité, après l'OTAN, puisse après déterminer plus ou moins la date exacte. Mais nous connaissons très bien, nous sommes conscients du fait que c'est pas seulement la France qui tourne le plan d'action, il s'agit bien de consensus enfin, au sein de l'OTAN. Et c'est pour ça que je dis que on verra, puisqu'au moment au mois de juin, nous aurons le sommet Ukraine-OTAN. Et puis c'est là, sur place, nous allons travailler là-dessus et nous allons voir les premières réactions. Ça veut dire des risques et des faveurs, si je veux dire qui est pour, qui est contre, pour qu'on puisse faire avoir la situation, pour pouvoir scanner la situation, si je veux dire. And let's take the last question, please. Mr. President. What do you think of President Biden's proposal to meet President Putin in a third country? How constructive do you think that will be to the situation in Ukraine? What would you like to see come out of that, should it happen? And more generally, what would you like to see from the United States? What I want to see. More than you think? про частину питання ви сказали щодо пропозиції президента Байдена зустрітися з президентом Путіним в третій країні. Навіть я почув, що деякі країни сказали, що ми відкриті, Чехія, хтось ще. Да? Я вважаю, що це правильно. Це дуже, дуже, як сказати, дуже вчасно. І це дуже важливо у будь-якому питанні, коли є такий діалог, як кажуть, гармати мовчать. Да? І тому мені здається, що це могло би вирішити деякі питання, тому що діалог між цими країнами
мені здається, повинен бути. Тому що іноді, коли такі великі держави не розмовляють, страждають інші. І повірте нам, ми це розуміємо. À mon avis, dans une première approche, ça me paraît intéressant, cette idée logique, pourtant, d'avoir des traités avec Poutine, disons, dans un tiers pays. Oui, pas mal, mais de toute façon, voilà, on va voir qui sont les patates, quelles sont les bases, de toute façon, voilà, pour cette rencontre. Je suis prêt, de toute façon, je suis prêt de le faire. Ça, c'est sûr, il y a l'agenda à discuter, ok. Mais je crois que c'est là, toujours dans ce contexte-là, sous contexte afin de la maintenance, de maintenir le dialogue lui-même entre tous ces quatre parties puissantes, c'est ça qui est crucial, c'est ça qui est très important. Comme je vous dis tout à l'heure, je suis prêt à le faire. Et de toute façon, et quand les leaders parlent, les dirigeants, je veux dire, les pays parlent, les canons gorgent le silence. Donc, il faut profiter de cette opportunité. Хоча, якщо ви хочете мою думку, то якщо вони будуть піднімати питання України, я впевнений, що таке питання може бути актуальним, то мені здається, це не є питання навіть не в справедливості, а мені здається, що це не так предметно, якщо б такі країни, вони обговорюють питання України без нас. Воно не буде предметне, воно не буде правильне, і це ще раз буде показувати, що великі країни за розміром, їм здається, що все навколо їх, але мені здається, що світ набагато більше. En ce qui concerne la substance elle-même, si vous voulez, un enfouissement de substance de cette éventuelle, de cette éventuelle rencontre entre Poutine et Biden. Je vous dis, enfin, franchement, si vous voulez, enfin, mes sentiments personnels, je n'exclus pas du tout, enfin, que l'agenda, enfin, je vous dis, enfin, liste de cette éventuelle rencontre puisse contenir un paragraphe, bien au point qui s'appelle l'Ukraine. Bien sûr, ils vont discuter certains aspects, si vous voulez, enfin, de l'Ukraine. Je ne pense pas, peut-être, que. Et je comprends également les positions des grands pays, des grandes puissances, que nous sommes les plus grandes, puis le reste, vous comprenez bien. Donc, de toute façon, je pense bien que c'est pas grand-chose s'ils mentionnent, ou bien peut-être s'ils discutent dans une première approche, le dossier ukrainien, disons, d'une manière générale. De toute façon, on verra. Mais rien sans l'Ukraine. Donc, de toute façon, l'Ukraine est toujours là. Nous sommes intéressés. Toujours afin que nos positions puissent être discutées, toujours avec la position de l'Ukraine. Mais de toute façon, c'est une opportunité pour eux de discuter. Très bien. Мені здається, просто ми з вами живемо в світі вже технологій, в сучасному світі, і навіть сьогодні ми відчуваємо, що найсильніша країна – це не та країна, в якій є зброя. А вже сьогодні ми відчуваємо, що найсильніші країни – це ті країни, в яких є вакцина. А що буде через 10 років, ми знову з вами не знаємо. Іноді невеличкі країни, від них може залежати майбутнє. Тому треба поважати країни не за розміром, а поважати країни просто тому, що треба поважати один одного. Actuellement, nous vivons dans un monde des technologies modernes. Et on peut constater que les pays les plus puissants, ce n'est pas ceux qui ont des armes, plus des armes. Actuellement, la réalité est telle que les pays qui sont très forts, c'est le pays qui aujourd'hui ont des vaccins. Vraiment. Donc, l'idée, c'est quoi? Je ne sais pas ce qui va se passer, disons, dans 5 ans, 10 ans. Mais de toute façon, il faut voir, et je pense que tous les pays, indépendamment de la dimension des pays, bien sûr, ils doivent se respecter. Ils doivent respecter les pays plus petits, si vous voulez, pas seulement, si vous voulez, sous le contexte de leur dimension que je vous dis, mais parce que c'est un pays indépendant, souverain, il faut le respecter. Voilà. D'accord, thank you very much for your attention. Thank you so much. Merci, madame, monsieur. Merci. Bye bye. D'accord. Merci pour votre attention. One second.